Хмельницькій центральній районній лікарні затіяли ремонт. Тут же незабаром планують відремонтувати реанімаційне відділення. Головний лікар Олександр Костюк розповідає, вже почали шукати спонсорів та допомогли благодійники. Ми плануємо відкривати реанімаційне відділення на базі центральної районної лікарні Хмельницької. Вже підготовлений пакет документів для проведення ремонтних робіт, тому коли по завершенню робіт ці дійсно ліжка будуть в пригоді, тому що ми планували їх якби шукати спонсорів, закуповувати ці ліжка за спонсорські кошти, але так якраз випала нам нагода, що допомогли нам і ці ліжка вже є в наявності. Тобто це дуже хорошо для відкриття реанімаційного відділення. У відділенні запланували 6 ліжкомісць, та й 7-му застосування знайдуть. Його розмістять у гінекології. Тепер зекономлені кошти медики зможуть витратити на закупівлю іншого необхідного обладнання. Адже функціональні ліжка, котрі подарував фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч», повністю відповідають вимогам та особливостям реанімаційного відділення. Вони повинні створювати ті умови для хворого, який лежить на ліжку, що вони були і піднімалися ніжний кінець, і головний кінець, і піднімалося взагалі, ліжко піднімалося і опускалося донизу. Тобто це дійсно якраз і є ті ліжка, які необхідні для реанімаційного відділення. Кожне із тих необхідних для лікарні і її пацієнтів ліжок обійшлося у кілька десятків тисяч гривень. Утім, благодійники на кошти не скупилися. Розуміючи важкий фінансовий стан сьогоднішньої медицини, ця робота нами проводиться системно, від покращення матеріально-технічного забезпечення лікарських закладів до встановлення вікон і інших робіт, які пов'язані з лікуванням людей. Нещодавно фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» подарував цій лікарні новенький реанімобіль. А ще 3 ліжка сьогодні поїхали до Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни. Наталка Бахамент, Андрій Храбус. Новини телеканал ТВ7+.